Четверо закарпатських заробітчан з Хущини та Виноградівщини загинули біля чеського містечка Тришинець. Одну жінку у важкому стані шпиталізували. ДТП трапилось о 4-й ранку, 11 листопада. Мікроавтобус з 5 закарпатцями зіткнувся з вантажівкою. Унаслідок страшного удару автівку з пасажирами буквально розтрощило. Захранарів, але не стачило. З 5-членної посадки вертіла на стріху, а то годні комплікувало випрощування. Двоє загиблих з Хуцького присілка Кириші. За кермом був 20-річний Євген Росоха. Бабуся розповідає, онук займався перевезеннями і саме повертався додому. Про його загибель дізналися увечері неділі від родичів, які зараз також працюють у Чехії. Коли зможуть поховати, родина поки не знає. То би там, це в посольство, це в що, би допомогли нам ути забрати їх, ми скоро. І було з понеділка, лише з понеділка повідять, а школі їх може забрати, а до понеділка кулько ще. А то все там плачено в Чехії, там за кожну ніч треба платити. Та й себе нам дуже треба помочи. У Євгена залишилась вагітна дружина. Вони розписалися у серпні, а відгуляти весілля планували після Різдва. Зі слів Мокрини Лукач, у реанімації померла і 5-та постраждала – рідна сестра дружини Євгена, яка мешкала на Виноградівщині. А жінка там, копання, дзвонила мені рано та кажу, держися, не бори дитину, ось хоч вродила дитинку тут. Так, я поцілював ту іщення, там у літній кухні поцілював бабку, зробіть мені бутерброди, наївся. Я йому ще й бутерброди вчинила. Сів, мікрик та ще се нахилив, поцілював. Ну, кажу, щасливу, дорогу Женьку. З Євгеном у машині їхав і його сусід, 47-річний Михайло Вовчок. Чоловік за тиждень до фатальної аварії повернувся на роботу в Чехію після похорону брата. За 2 тижні старенькі батьки ховають другого сина. Він приїхав на похорон сину, старшому сину, брату. І побув 2 неділі і поїхав, бо срочно було треба їхати. І раз, оборвалася честь. Та як не плакати? Двох синів похоронити. Односельчани трагедією шоковані і допомагають родинам загиблих збирати гроші. Переживають дуже всі, шокові взагалі. Станом на сьогоднішній день ще не зверталися до посольства. Поки що точної інформації не маємо, лише соціальних мереж масової інформації. Думаю, що завтра зв'яжемося з родинами. Соціальні служби отримали команду, будуть займатися цим питанням. Завтра, думаю, до обіду будемо мати конкретну інформацію. Про те, що питанням репатріації тіл загиблих громадян займаються, повідомила і речниця МЗС Катерина Зеленко. У відомстві поки офіційно підтвердили загибель 4 закарпатців. Ганна Тот, Іван Романець, Сіріус Ньюс.